Усім вітання! Сьогодні буду розповідати про енергон. Буду дуже вдячна за вподобайки та коментарі. Почнемо з того. А що таке енергон і чому він так важливий трансформерам? Це енергія, що живить кібертронців. Тобто це їхня їжа, напої, пальне, кров і ліки, і це те, що дозволяє їм функціонувати. Сам енергон схильний до вибухової детонації при неправильному поводженні, і його навіть використовують як боєприпаси. Його ще використовували як валюта до війни і після. Він може мати різні кольори, такі як синій, рожевий, фіолетовий, зелений, червоний та жовтий. Він має різні форми – руду, кристал, сирий, куби, рідкий і необроблена енергія. Кожна з цих форм має свої унікальні властивості та застосування. Руда, яку добувають з глибин кібертрона, зазвичай потребує переробки для подальшого використання. Кристали енергону є більш чистими і можуть бути використані безпосередньо для живлення або виготовлення кубів. Вони випромінюють радіацію, яка може викликати стазис у трансформерах і є дуже вибухонебезпечними. Навіть більше, ніж енергонові куби, вони можуть детонувати від тупих ударів, переломів і навіть раптового підвищення температури. Куби енергону, своєю чергою, зручні для транспортування і зберігання. Рідкий енергон – це зручна форма для зберігання та транспортування у великих об'ємах. Часто його використовують у трубопроводах або для перекачування на енергостанціях. Рідкий стан дозволяє легко застосовувати енергон у виробничих процесах. Необроблена енергія, на відміну від інших форм, використовується переважно у термінових випадках, коли немає часу на переробку. Це ризикований, але швидкий спосіб підзарядки трансформерів, який може врятувати життя в бойових умовах. Хроногон – це форма енергону, здатна маніпулювати часом, тим самим бачити майбутнє або минуле. Він нестабільний і потребує спеціальних умов для зберігання та використання. Є дуже рідкісним, і його важко знайти. Червоний енергон надзвичайно нестійкий і рідкісний. Після переробки на паливо він збільшує швидкість користувача. Перенергон – це енергон яскраво-синього кольору, який захований в ядрі кібертрону. Це пророче паливо, що означає надія для раси трансформерів. Ті, кому пощастило знайти цей рідкісний матеріал, отримують неймовірну силу, але за певну ціну. Спроба поглинути суперенергон призводить до неймовірного болю. Ті, хто не має достатньої сили, можуть загинути, намагаючись використати цю речовину. Синтетичний енергон – це промислова версія енергону, що нагадує зеленувату рідину. Неочищені зразки можуть бути більш енергоефективними, але викликають залежність і руйнують особистість. Синтетичний енергон робить трансформерів сильнішими, швидшими та потужнішими. Але неправильно очищені зразки додають побічний ефект гіперагресивності. Деякі призводять до швидкого витрачання природних запасів енергону. Токсен – дуже отруйний варіант енергону, його легко впізнати за нудотно-зеленим кольором і видимими випарами. Нешкідливий для органічних істот, таких як люди, він має протилежний ефект до звичайного енергону на трансформерів, викликаючи у них нудоту та ослаблення від найменшого фізичного контакту. Тривалий вплив токсину може повністю паралізувати трансформера, зрештою загасивши його іскру. Темний енергон, також відомий як кров Юнікрона та антиіскра, він може оживити мертвого, але той стає зомбі, який прагне знищити все на своєму шляху. Кожен, хто його ковтає, стає сильнішим, швидшим, могутнішим і агресивнішим. Він перетворює біль на насолоду, роблячи марними будь-які удари, завдані користувачеві, а також зцілює його рани. Однак він також діє як потужний наркотик, наповнюючи користувача захоплюючими, темними відчуттями і викликаючи залежність. Ломка від темного енергону перетворює споживача на несамовитого звіра, який відчайдушно готовий на все заради більшої дози. Якщо жага не задовольняється, користувач деградує до звіроподібного стану і врешті-решт помирає. Трансформери добувають енергон з різних джерел, таких як природні поклади на кібертроні, інші планети або за допомогою технологій, що дозволяють видобувати його з навколишнього середовища. Шоквейв – вчений десептикон, який експериментує з енергонами, включаючи синтетичний енергон. Він займається дослідженнями, розробкою нових технологій і зброї на основі енергону.
Вілджек. Інженер-автобот, який займається розробкою і вдосконаленням технологій на основі енергону. Його винаходи часто використовуються у битвах. Речет – медик-автобот, який має глибокі знання про енергон і його використання для лікування та відновлення трансформерів. Нокаут. Медик-десептикон, який спеціалізується на використанні енергону для лікування поранених десептиконів. Він вміє видобувати і обробляти енергон для медичних цілей. Скрапнел – один із інсектиконів, який може видобувати енергон з навколишнього середовища та перетворювати його у форму, придатну для використання. У першому поколінні енергон сприймався трансформерами як ласощі, можливо, зі солодким чи приємним смаком. Він також мав п'янкий ефект, як показано в одному з епізодів, хоча залишався основним джерелом енергії, подібним до бензину. Енергон є основним ресурсом, за який борються фракції автоботів та десептиконів. Адже контроль над цим джерелом енергії може визначати перемогу або поразку в будь-якому конфлікті. Тому енергон часто стає ціллю стратегічних операцій і бойових дій. Дякую за увагу. Донатьте на ЗСУ. І слава Україні!